Напередодні парламентських перегонів українці поступово визначаються із фаворитами. В Інституті аналізу та прогнозування оприлюднили результати останніх соціологічних досліджень. Тож, які політсили мають шанси пройти до Верховної Ради? Усі подробиці у матеріалі. Згідно з опитуванням соціологів, серед тих виборців, що визначилися і голосуватимуть, найбільшою підтримкою користується політсила чинного президента Володимира Зеленського. За партію «Слуга народу» готові віддати голоси майже 40% виборців. На другому місці – опозиційна платформа «За життя». Її підтримують більш ніж 12% опитаних. Майже 9% набирає у свій актив політсила Петра Порошенка, «Європейська солідарність». Трохи менше у «Батьківщини», за неї понад 8%. Найбільше прихильників політсили – на Заході, а серед респондентів на Сході лідером є опозиційна платформа «За життя». Її електоральну базу формують насамперед мешканці Донбасу, понад третина виборців Донбасу віддають за неї свої голоси, та мешканці Сходу, приблизно кожен п'ятий мешканець макрорегіону Схід віддав би голос свій за цю політичну силу. Зберігає шанси потрапити до парламенту і політсила Ігора Смешка «Сила і честь». Її результат майже 5%. Трохи менше набирає новостворена партія Святослава Вакарчука «Голос». В її активі 4,5%. Майже стільки ж і у громадянської позиції Анатолія Гриценка.